Після проведення адміністративно-територіальної реформи навантаження на районні ради як органи місцевого самоврядування зменшилось у рази, повноваження делегувалися, однак держава має їх утримувати. Яким коштом? Платників податків. Та чи виправдане взагалі функціонування районних рад? Далі пряма мова голова однієї із районних рад Закарпаття. Дуже прикро, що законодавці все ж таки не змогли провести відповідні зміни до Конституції, проголосувати і, як наслідок, реалізувати такий сценарій, коли б районні ради не йшли на вибори, не формувалися депутатські корпуси. Чи не було це політичної волі, чи не було можливості акумулювати в 300 голосів так звану конституційну більшість, але все ж таки ситуація склалася таким чином, що ми є. Зараз на районні ради буде потрачено не маленький ресурс, як з місцевого, так і з державного бюджету, з тим, щоб забезпечити виплати заробітних плат. Голова Хуцької районної ради додає, моє бачення таке, що все ж таки ми не маємо проїдати відповідні кошти. А якщо вже так склалися обставини, що районним радам бути протягом наступних 5 років, то нам треба забезпечити якісь повноваження, аби ми виправдали своє існування. Кінець цитати.